На цьому вокзалі військовослужбовиця, учасниця бойових дій Марина Березюк у суботу купила квиток на автобус до Красилова. За посвідченням учасника бойових дій, жінка в касі заплатила частину суми. Марина розповідає, водій автобуса вимагав сплатити повну вартість квитка. І тут водій почав мені говорити, щоб я йому сплатила або повну суму квитка у вартості 60 гривень, або йшла до міського голови міста Красилова, міста Хмельницького, до начальників автостанцій, і щоб з ним заключали договір, оскільки він не буде перевозити, як він зазначив, атошників і УБДшників безкоштовно, бо він з цього нічого не має. Марина Березюк на своїй сторінці у соцмережі написала допис, який побачив Юрій. Чоловік каже, він має статус інваліда війни, також їхав цим маршрутом. Тоді, за його словами, водій теж був незадоволений, що чоловік скористався пільгою, придбавши квиток. Зараз хлопчини наразі, так неможливо чинити, мав би б совість, і зараз не час сплачувати, не час брати по пільгових категорій. За цю пільгову категорію за білет не сплачується нічого. Перевізник та водій Валентин Дідик маршруту Хмельницький-Кучманівка через Красилів розповідає, він возить пільгові категорії громадян, але, за його словами, такі перевезення не компенсує місцева влада, бо не укладають з ним відповідний договір. От, пожалуйста, 15 тисяч за 20 Татирик, 604 рублі за Красилів. А цей договір пільгові перевезення вони не укладають, бо їм треба відшкодовувати за них. Нема коштів. Валентин Дідик каже, через зростання цін він не зможе обслуговувати маршрут. Топливо дороге, мастило дороге. Люди повиїжджали. Красилівська міська голова Ніла Островська телефоном розповіла, що держава не виділила кошти на перевезення пільговиків. Ситуація з пільговими перевезеннями повинна бути вирішена на рівні держави. В законі прописано, що дійсно всі пільгові категорії повинні перевозитись безкоштовно. І якщо це прописано в законі, то держава повинна передбачати на це кошти і відшкодовувати перевізникам. Багато років вже ці кошти не виділяються. Адвокат Андрій Місяць розповідає, пільги учасникам бойових дій встановлені законом, якого потрібно дотримуватися. Якщо громадянин має право на пільгове перевезення, то ніхто цього права його не може позбавити, в тому числі і перевізник. При порушенні законодавства особа має право на захист свого права, має право на стягнення моральної шкоди. Андрій Місяць каже, пасажир не відповідає за те, чи компенсує держава пільговий проїзд перевізнику. Якщо послухати сторону водія чи перевізника, можуть говорити про несвоєчасну компенсацію з боку держави таких перевезень. Але це ніяким чином не повинно впливати на пасажира, на особу, яка має право на такі пільгові перевезення. Марина Березюк розповідає, звернулася в поліцію Красилова та зі скаргою на водія в управління інфраструктури області. Водій даного маршрута веде себе неввічливо, неетично по відношенню до пасажирів. Начальниця відділу дорожнього господарства управління інфраструктури облдержадміністрації Світлана Непокритова розповідає, під час конкурсу між перевізниками в управлінні наголошують, що відмовляти пільговим категоріям населення у проїзді не можна. Дві скарги ми зафіксували від двох учасників, верніше, один учасник бойових дій і один інвалід війни. Що стосовно пільгового перевезення, заявниця скаржиться на те, що їй вона придбала пільговий квиток, а водій хотів повну оплату квитка. І некоректне ставлення з боку водія. Світлана Непокритова каже, з приводу ситуації, що склалася, будуть проводити перевірку. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.